Історичне рішення прийнято. Верховна Рада України ухвалила закон про корінні народи за основу та в цілому. За 325 народних обранців 5 утримались. Не голосувала лише фракція опозиційної платформи «За життя» повним складом. За 325 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Покажіть по фракції. Міністр реінтеграції окупованих територій Олексій Резніков заявив, що закон гарантує збереження самобутності та забезпечить умови для сталого розвитку кримсько-татарського народу. Цей закон є доленосним для людей, більшість яких знаходиться під тиском окупантів, і їх небагато. Але немає в світі іншої держави, яка може боротися за них. Немає іншої влади, яка здатна забезпечити продовження їхньої історії. Ми можемо дати сигнал, який поверне надію багатьом, а в підсумку сприятиме поверненню Криму та Севастополя. Через спротив проросійських сил попередніх скликань парламенту неможливо було визначити навіть поняття корінних народів, згадує лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Про права корінних народів стало можливим говорити лише після Революції Гідності у 2014 році. І першим таким актом стала постанова Верховної Ради від 20 березня 2014 року під назвою «Про заяву Верховної Ради України стосовно гарантії прав кримськотатарського народу в складі Української держави». Нардеп від «Голосу» Рустем Умєров назвав ухвалення закону історичним моментом, на який чекали десятиліттями. Усі країни, де є корінні народи, як правило, мають такий закон. Ми приводимо законодавство України у відповідність до міжнародного законодавства. Сьогодні дуже історичний момент. Ми 30 років чекали на цього. Як людина, яка приїхала в віці 9 років, от мені вже 39 років, от 30 років ми і чекаємо його. Нардеп зі «Слуги народу» Віталій Безгін, уродженець Євпаторії, згадує, як російська пропаганда пропонувала себе як братній народ і водночас стравлювала людей в Криму. Додав, що окупація стала наслідком відсутності політики щодо корінних народів, а ухвалений закон назвав історичним. Він визначає кримських татар, караїмів та кримчаків як корінний народ. Він допомагає захистити їх мовні, культурні та інші традиції. Він допомагає їх органам отримувати державне фінансування і допомогу з донорських структур. Цей законопроект – це наша данина, і це те, що має розпочати, власне, повернення Криму, його інтеграції, стати вагомим першим кроком в плані дій Кримської платформи. Більшість народних обранців єдині в думці. Закон про корінні народи стане підмурком до звільнення Криму. Проголосований документ тепер відправиться на підпис до спікера та президента України. Але, як напередодні заявили делегати Курултаю, закон про корінні народи має бути підсилений створенням кримсько-татарської національно-територіальної автономії у складі України. Владислав Стужук, Заман, АТР.